Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Травмовану в дорожньо-транспортній пригоді пасажирку Мазди Уляну Полишок сьогодні виписали з хірургічно-стоматологічного відділення Тернопільської обласної університетської лікарні. Лікар Уляни Андрій Зелінський від коментарів на камеру відмовився, не на камеру розповів, що пацієнтці надали необхідну медичну допомогу. За його словами, її стан задовільний і надалі за здоров'ям дівчини спостерігатимуть за місцем проживання. Зустрічали Уляну її матір Людмила, брат Павло та хлопець Омелян Вітровий, водій Мазди. Травмована Уляна Полишок готується до виписки. Збирати речі допомагають їй мама і брат. Виписку регламентують мою тим, що для мене на велике щастя, що немає нічого серйозного, немає нічого страшного, що дитина може перебувати вдома, оскільки її там зашили, те поставили шину. Уляна розповідає, як вона себе зараз почуває. Вже краще, лише болить око, бо тут вилив і гематома. І ще голова болить. У мене там перелом верхньої кістки, щелепи верхньої. І зуби, одного зуба немає, половину, бо відламався. І вони мені зробили таку міні-операцію, що поскручували це все дротами і поставили шину. І сказали, що 14 днів маю ходити з цим. Після 14 днів маю знімати. Ми знаємо знайомого стоматолога, якого я лікувала зуби. І мама вже до нього дзвонила, і, можливо, ми заїдемо, щоб він подивився, чи мені там добре склали, яка ситуація. Загалом реабілітація дівчини триватиме 2-3 роки, каже Уляна. Брат травмованої Павло розповідає, звернулися до прокуратури і Державного бюро розслідувань. Ми подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура вилучила кримінальне провадження в слідчих та передала розслідування для процесуального керівництва в Державне бюро розслідувань для того, щоб це все відбулося об'єктивно. Також окремо мама подала заяву в Державне бюро розслідувань для того, щоб взяли цю справу на контроль. У палаті дівчини також її хлопець, водій автомобіля Мазди Омелян Вітровий. Ми подали заяви, що ми потерпіли в цій справі, бо в нас ще ніхто нічого, ніякі свідчення ніхто не брав. І далі ми будемо намагатися, щоб винні були покарані. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Олег Лола, який за версією поліції спричинив ДТП, перебуваючи в автомобілі поліції, наразі від коментарів відмовився. Телефоном він розповів, що посвідчення водія у нього забрали у райвідділку поліції. Речник Нацполіції області Сергій Крета сьогодні коментувати ситуацію відмовився. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 12 квітня близько 23-ї години на трасі Мишковичі-Прошова. Зіткнулися службовий автомобіль поліції та легковий автомобіль Мазда. Це кадри з відеореєстратора, які нам надав водій Мазда. Омелян Вітровий. Ви бачите момент зіткнення автомобілів. Дев'ятнадцятого квітня речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що підозрюваний у ДТП 28-річний Олег Лола, який був у машині патрульних під час аварії. Йому інкримінують порушення правил безпеки дорожнього руху та посягання на життя працівника правоохоронного органу. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль Мазда. Порушено два кримінальних провадження за цей факт. Більше про це дивіться о 17-й годині. Сьогодні о 16-й годині в Тернопільському міськрайонному суді відбудеться заключне слухання в кримінальному провадженні щодо вбивства таксистки Євгенії Курдупель. Попереднє слухання було 3 квітня. Тоді на засідання не з'явилися захисники підозрюваних Петра Лукача та Олександра Дегтяря. Вбивство таксистки Євгенії Курдупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. У липні 2016 року справу передали до суду, її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося понад 30 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. Зазначу, підозрювані у вбивстві Петро Лукач та Олександр Дегтяр до 4 травня цього року знаходитимуться під вартою. На слуханні буде сьогодні наша кореспондентка Любов Гадомська. Більше про це дивіться о 20:30.
200 пасок та пряники для бійців на сході України в ці хвилини готують і випікають вихованці Тернопільського коледжу харчових технологій. Продукти для випічки збирали самі, а також частину привезли волонтери логістичного центру, розповіла керівник логістичного центру допомоги бійцям Христина Фетіця. Випікатимуть паски та пряники до 24 квітня, потім їх передадуть волонтерам логістичного центру, які поштою відправлять ці продукти військовим на усі передові позиції, каже Христина Фетіця. Паски для бійців, вихованці та викладачі Тернопільського коледжу харчових технологій випікають з початку російсько-української війни. За словами волонтерки, всі, хто хоче долучитися до збору продуктів для пасхальних кошиків бійцям, можуть приносити продукти на склад гуртівні, що на вулиці Збаразькій, 16. Більше про це дивіться о 17-й годині. Також сюжет ви зможете переглянути на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. У Тернополі триває чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд з порушенням слуху. Сьогодні буде три гри між командами Київ-Закарпаття, Житомир-Одеса та Тернопіль-Кіровоград. Чемпіонат розпочався вчора в спортивному залі Тернопільського національного педагогічного університету. На змагання приїхали 72 спортсмени. Як вчора зіграли тернополянки з одеською командою, бачила Світлана Лазорик. Чемпіонат відкрили о 14-й годині в спортивній залі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. 72 спортсменів беруть участь у змаганнях. Спортсмени наші дійсно прославляють наш край та нашу державу, неньку Україну. Я дуже задоволений цим. У нас багато є заслужених майстрів спорту, 5 чоловік. Це вже вершина, ви розумієте, в спорті. Заслужений майстер спорту. Є майстри спорту України міжнародного класу. На волейбольному майданчику грають тернополяни проти одеситів. Від кожної команди по 6 гравців. Грають 3 партії до 25 очок. Я була в 4 класі, коли почала займатися волейболом. Я була на змаганнях в Миколаєві, вони мені запам'яталися. Була на змаганнях в Києві, в Ужгороді. Під час першої партії оголосили перерву. Тренер тернопільської команди Петро Ніколюк дає настанови своїм підопічним. Спілкуються вони жестами. Перша партія завершилася за рахунком 17-25 на користь тернополян. На перших хвилинах другої партії капітан тернопільської команди Аня Білоус, яка грає під номером 8, забиває перше очко. Одесити пробують обіграти суперників, їм це не вдається. Друга партія завершується перемогою тернополян за рахунком 25-20. Команда Тернополя зібрана, зіграна, добре підготовлена. Команда Одеси поки не готова, не укомплектована. Гравці добре підібрані, в них є гарна перспектива зайняти призове місце. Третя партія також завершилася перемогою тернопільських гравців з рахунком 25-22. Але там було важко грати, тому що проти нас грало дві олімпійських чемпіонки. Вони, дівчатки, грали пляжний волейбол і вони стали олімпійськими чемпіонами, деф-олімпійськими чемпіонами. Ну, було важко, сильна команда, але ж на сьогоднішній день ми будемо казати краще. Мої дівчата краще. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Триватиме чемпіонат до 20 квітня. Захід організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури спорту людей з інвалідністю. Про результати сьогоднішніх ігор вам розповість Анастасія Чичко в наступних випусках новин. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня вам розповість моя колега Анастасія Чичко о 17-й годині. Я прощаюся з вами, зустрінемося завтра о 7:30. Залишайтеся з UA Тернопіль.